Спеціальні автомобілі «Фантом» для патрульної поліції – це додаткова можливість слідкувати за порядком на автомагістралях. Давно й успішно апробовані у світі, в Україні такі патрульні автомобілі поки що працюватимуть в столиці та Київській області. Це автомобілі марки «Шкода Кодіак», яких зараз у нас є 4 штуки. В першу чергу ми будемо заступати на патрулювання в місті Києві і в Київській області. Пізніше такі транспортні засоби можуть бути і направлені в інші області. За концепцією, «Фантом» малопомітний на дорозі, рухається в загальному дорожньому потоці. Та якщо в полі зору такого автомобіля трапляється порушення правил дорожнього руху, камери автоматично його зафіксують. В автомобілі встановлено 4 камери. Одна камера знімає салон, вона розташована тут. Дві камери знімають перед автомобілем, зад автомобіля. Також вони виконують функцію для фіксації правопорушень. Тобто, щоб ми могли надати відеодокази порушникам. Радар – це основна камера автомобіля. Він призначений для фіксації швидкості. Після фіксації дані будуть автоматично сформовані і відправлені в центр автоматичної фіксації для подальшого опрацювання працівниками. У переважній більшості ситуацій камери «Фантома» фіксуватимуть порушення автоматично. Однак зухвалих водіїв обов'язково зупинятимуть. «Фантом» оснащений великою кількістю проблискових маячків. Це транспортні засоби, які мають в установленому порядку отримано дозвіл на використання проблискових маячків. І коли вже відбудеться зупинка, а саме на вимогу такого транспортного засобу має бути зупинка, відповідно до норм чинного законодавства, вийде поліцейський в форменому одязі з усіма реквізитами, і жетон, і шеврони, і форменний одяг, який відповідає безпосередньо затвердженому для патрульної поліції. Конкретні місця патрулювання доріг не оголошуються, але це будуть ділянки, оснащені спеціальними знаками про фото- і відеофіксацію. Постанова про порушення буде сформована в автоматичному режимі і за 10 днів може бути оплачена особою. Якщо ж за 10 днів оплата не відбулась, документ надішлють поштою. Вже цього року «Фантомів» в Україні побільшає. Лише на 2022 рік за державною програмою безпеки дорожнього руху, яка реалізовується Мінінфраструктури, а саме «Укрінфрапроект», заплановано закупівля 30 таких транспортних засобів. Планується, що це будуть різні марки авто, так як це і працює за кордоном, коли для «Фантомів» використовуються різноманітні марки автомобілів. Основна мета проєкту «Фантом» – через посилення контролю за дорожнім рухом покращити водійську відповідальність на українських автодорогах, зменшити аварійність і кількість загиблих і травмованих.